Наталя Рудакевич – власниця пошкодженого будинку у Шевченківському районі Запоріжжя. Жінка показує руйнування, яких її оселя зазнала внаслідок ворожого обстрілу 29 вересня. Штукатурка обсипалася, яма підвалу обсипався. Наталя розповідає, в день обстрілу разом з дитиною була у батьків. Це і уберегло їх від поранень. Нам пощастило, що ми тут не знаходились. Ми приїхали зранку, десь через півгодини після того, як був ворожий обстріл. Ми побачили зруйнована покрівля, криша повністю, двері, вікна. Те, що після взривної волни, ми будемо казати, що пішли дуже, дуже великі порушення постелі. Того ж дня, за словами жінки, фахівці комунального підприємства «Запоріжжяремсервіс» закрили ОСБ-плитами вікна будинку, а 1 жовтня аварійно-рятувальна служба «Кобра» демонтувала пошкоджені конструкції даху. Для його закриття від міської влади Наталя отримала плівку, втім наголошує, цього вкрай бракує. Обіцянки йдуть про те, що нам нададуть матеріали, це вони обіцяли вже 30-го нададуть. Але по сей день ми нічого не можемо добитися від влади. А хто обіцяв саме? Обіцяв заступник голови нашої міської ради. Матеріали для перекриття, бо там є порушення центральних лаг. Це були обіцянки у межах 2 днів, робочих днів, тобто це не було. А наразі ми просимо хоча б надати нам плівку, тому що погодні умови у нас з кожним днем погіршуються, і ось скоро будуть дощі. Нині, каже Наталя, змушені жити у батьків, адже залишатися в будинку неможливо. Тут неможливо знаходитись, і якийсь ще страх присутствує, скажімо так, після, коли був прильот 1-го числа, коли ми тут знаходились, то ми повинні виїхати. Вулицею нижче проживає родина Олени Римар. В її оселі внаслідок обстрілу пошкоджений дах. Олена каже, того дня її доньку ледь не вбило уламками, обвалилася частина стелі. Це добре, що дитина вовремя соскочив. А де була? Вона спала, і вони все отак вилетіли на неї. Тут повністю все було засипано. Олена каже, з проханням відремонтувати дах звернулися до представників районної адміністрації. Так как я говорю, мать-одиночка, у меня есть один этот документ, и говорю, у меня нету мужчины. Ну, говорю, помогите, говорю. Она мне сказала, что стоит по телефону, разговаривает с кем-то, и говорит, такая, говорит, язва, что говорит, она говорит, никто с ней не хочет ей помогать. Я говорю, я буду писать жалобу. Пленку, может, привезем сегодня утром, ну, ждите. Никто никому не хамить. Ми намагаємось, як можна найбільше роз'яснити людям, пояснити, але ж люди, ми ж розуміємо, вони на сьогодні стривожені своїм нещастям, своїм горем, і всім хочеться зараз і швидко. Із-за прильотів в Комунарівському районі прийшлось від сіль знімати людей, люди зараз працюють там. Сьогодні вже ждемо завоз матеріалів, це буде шифер, це буде плівка, це буде лісоматеріал для виконання робіт. Завтра або післязавтра сюди знову заходить наша рятувальна служба і служба ремсервісу, і будемо продовжувати виконувати роботи. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.